Доброго дня усім, хто слідкує за новинами на моїй сторінці. 7 липня я була на особистому прийомі у виконуючого обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександра Анатолійовича Коломійцева. Хочу подякувати Олександру Анатолійовичу, що моє навіть усне прохання зробити безпечним відрізок траси Н-31 для мешканців виборчого округу номер 6 було почуто. Олександр Анатолійович мене запевнив, що будуть виправлені помилки попередньої підрядної організації Українсько-Польської спілки. 15 липня, в день початку ямкового ремонту дороги по Обухівці Т-0404 Дніпро-Обухівка, підрядна організація «Автомагістраль Південь» виконала ямковий ремонт і відрізку траси Н-31. Як видно на відеофіксації, водії транспортних засобів не обмежують себе у швидкості. Дякую усім за увагу. Бажаю всім безпечних і рівних доріг, як пішоходам, так і водіям. До наступної відеофіксації!